Добрий вечір, шановні кияни та гості золотоверхої столиці! Ми раді вітати президента України Віктора Ющенка та усіх присутніх у цій святковій залі, а також багатомільйонну аудиторію телеглядачів. Ми вітаємо всіх українців, яких так багато по всьому світі. Ми вітаємо усіх подолян, де б вони волею долі не були. І вклоняємось вінничанам, завдяки невтомній праці яких ми сьогодні маємо честь звітувати на головній сцені нашої держави своєю концертною програмою «Благословенна земля моя, Вінниччина». Спасибі, земле, за твої дари. Тобі наш труд, безсоння нашій піт. І так вже в Україні повелося, є хліб, то буде радість в хаті. Якщо є хліб, продовжується рід. І так вже в Україні повелося, що в кожнім місті чи малім селі завжди гостям шанованим підносять на вишиванім рушникові хліб. Щирі до душі, вітаєм. Друзі величаєм, гей-гей-гей, коробай. Нарушнику подавай, коробай. На тиху розмову, коробай. Нарушнику подавай, роди, поле, колотися доле. Межі не ділити і з сусідом добре жити, весело співаємо, серце звеселяємо, гей-гей-гей, коробай. Нарушнику подавай, коробай. На тиху розмову, коробай. Нарушнику подавай, роди, поле. Зеленіша в полі трава, вищі дерева, люди добріші і голосніші в пісні слова. Вищі дерева, люди добріші і голосніші в пісні слова. Пуста тернова, мамина мова, знов нагадають серцю про те. В рідному краї сонце в любові, навіть колючий терен цвіте. В рідному краї сонце в любові, навіть колючий. Терезріте, пуста тернова, мамина мова, все із любові, хустку густину, жовту і синю, носить сьогодні вся Україна. На сцені зразковий аматорський фольклорно-етнографічний ансамбль «Дивоцвіт» Гніванської дитячої музичної школи Тиврівського району,
Керівник – заслужений працівник культури України Тамара Гуцал. Фольклорно-інструментальний ансамбль «Жайвір» Паланівського сільського будинку культури Першицького району. Керівник Володимир Віхренко. Педагогічного коледжу імені Грушевського, керівник Антоніна Сторожук. Oh!
співає народний аматорський фольклорний колектив «Рідня» Гайсинського районного будинку культури. Керівник Лідія Горошко. Аматорський фольклорний ансамбль Багринівського сільського будинку культури Літинського району. Керівник Оксана Моторна. Thank you.
аматорський фольклорний ансамбль «Твій дівчанка» Вітійського сільського будинку культури Бершецького району. Керівник, заслужений працівник культури України Валентина Бабач. Качківського сільського будинку культури Ямпільського району. Керівник В'ячеслав Степанчук. Чок!
працівників культури Мурованого-Кирилловецького району. Керівник Наталя Кравчук. Туристів, викладачів, студентів, учнів мистецьких навчальних закладів області. Керівник та диригент Ольга Бабошина. Ой, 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 ой
Народи мій, дзвінкоголосий, під шелест трав, під шум дібров, тебе звеличує і зоряно підносить свята до музики любов. Академічний камерний хор «Вінниця», керівник, народний артист України, професор Віталій Казінський, солістка, заслужена артистка України Ліна Сушкевич. Камерний оркестр «Арката» Вінницької обласної філармонії. Керівник, заслужений діяч мистецтв України Георгій Курков.
Thank you.
різних конкурсів та фестивалів Володимир Гуменчук та Наталя Мельник. Чую матері голос в серці, степу безмежна даль. Грають звуки барвисті світи, золотом колос небо, як золотовий кристал. Земля раді красною весною, сонце наді, розсилю стопою, щасті зростай, мій заповідний край. Земля раді, красною веслою, сонце наді, розсилю стопою, щасті зростай, мій заповідний край. Серла от чого зростай, мій заповідний край. Земле раді, красною веслою, сонце наді, розсилю з тобою, щастя зростай, мій заповідний край. Земле раді, красною веслою, сонце наді, розділю з тобою, щастя зростай, мій заповідний край.
ресторан, всі танцюють тут і там. Час прийшов, врожай старати, мнемо швидше всі до там. Oh, my God.
все ж єдина і міцна сім'я. Ми горнемось до тебе, Україно, щоб квітла наша рідна земля. Хочемо співати і радіти. У пісня наш порадний вірний друг. Ми зібрались на свято і за руки взялися. Ми одна тут говірка, дружні в полі луна. Покоління народів міцно переплелися. Всі ми діти країни, ми родина одна. Thank you.
Центру військово-музичного мистецтва повітряних сил Збройних сил України. Диригент, начальник оркестру, майор Юрій Ковальчук. Thank you.
Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може десь у лісах, ті часи я шукала, серце руду знайшла і мене чарувала. Кожного із нас, бо ми нащадки українського козацтва, в ім'я майбутнього, а не для марнославства, свій родовід шануймо повсякчас. Ми йдем, зогою пробито, повно лісом ворог крив.
роди мій, батьківський і дідівський. Роди мій, уся моя родина, ким гордиться мати Україна. Тобі добра і мира зичу, щоб зростав на радість і на славу, щоб себе прославив і державу. Концерту від президента України та пані Катерини Ющенко.